ідея з двох складових, трошки співзвучна з молодим чоловіком. Перша складова це, ну, я займаюся городництвом зараз, і це виробництво екологічно чистих овочів, не взагалі продуктів. Друга складова це зелений туризм. І, ну, в обох цих складових буде і бізнес, і соціальна частина. Бізнес полягає в тому, що частину городини продавати за гроші, і частину послуг, як ви кажете, рекреаційних, теж за гроші, ну, мандрівникам, будь-кому цим. Раніше це були командіровочні, зараз не знаю. Друга частина полягає в тому, щоб в цьому маленькому, ну, я його називаю гостьовий будинок, буде частина місць для сімей атошників, яким, припустимо, треба владнати якісь справи у Києві, ну, або навіть в Броварах. Це моя ця місія буде відбуватися в Броварському районі. Я потім у вас запитаю про вас. Богуславський район. І відповідно це перебування для них буде безкоштовно, і харчування для них буде безкоштовне. Ну, за рахунок інших, хто буде зупинятися. Можливі також якісь базові екскурсії там до Києва чи що. Візія. Якісний екологічний відпочинок у мандрах по Україні. Ну, можна продовжити для незахищених верст населення, можна просто залишити в Україні. Ну, і місія співзвучна надати якісний екологічний відпочинок, ну і можливо етнічне харчування. Дякуємо. Реакції, питання? Ви упустили саму главную составляющую. То есть человек приехал отдохнуть, оздоровить ребенка, самому подышать из города, да, в деревню, а денег нету. Или вот он решил сэкономить. А, да, Картошку я упустила копает, один да. момент. Самое главное, он самый интересный у вас. Да, сейчас в Европе есть такая, ну, вообще в мире есть Покопаться в такая земле, да. фишка, что возможно, часть людей, которые останавливаются в таком мини-отеле, возможно, вместо оплаты за проживание отработать, так этими деньгами на огороде. Ну, або якось допомогти там прибрати в цьому гостьовому. Врізати дерев'я, зібрати груші, там ще чого. Дякую, що нагадали. Немає це ж саме питань. Що немає питань, то дякуємо. Дякую.